Війна змусила багатьох українців залишити свої домівки та виїхати за кордон з дітьми, тваринами, з документами або без них. І вони там, залишившись, зараз не знають подеколи, що робити та де знайти роботу. Сьогодні будемо говорити з гостею, яка вже є в нашій студії, як же зарадити цьому і про що треба подбати зараз, заздалегідь, поки ви ще не виїхали, наприклад, за кордон. Отож, у нашій студії Марина Краснопер, засновниця туристичної агенції, волонтерка, хлібна волонтерка Дніпра. Багато хто вже її знає в обличчя, тому що стільки пасок, стільки яєць, стільки хліба, скільки передала Марина, ніхто не передав. Це взагалі унікальна людина, яка зараз займається ось такою волонтерською, такою величезною діяльністю. Пані Марино, так, раді вас доброго бачити. Дня. Добрий день. Я дуже вам дякую за те, що ви згадали за мене, згадали за наші розмови. Я сьогодні згадала дуже такі теплі розмови, повернулася в той час до війни. У нас так розділилось трошки з життя до війни та після війни. Я дуже хочу, раз у мене така є можливість, сказати дуже велике дякую тим людям, які зі мною, які присилають гроші, які віддають щось. Я досі кожного дня отримую посилки якимсь діткам, якимсь людям, простирадла на наші бунти. То я хочу всім їм подякувати і подякувати за те, що вони залишаються зараз в нашій країні, що вони не виїжджають. Це також дуже мужній вчинок. Так, ми знаємо, що, як то кажуть, хтось поїхав, і на те були причини, звісно ж, так. Хтось залишився і теж розуміємо, чому, що і як. І тут ми просто приймаємо все, як є. Ми хочемо допомогти кожному. Отож, з приводу тих людей, які поїхали за кордон. Пані Марина, про що? Які поїхали, які збираються, можливо, так? Про що найперше, найголовніше треба подбати, щоб не опинилися потім зі сльозами на очах і не думали, що робити та як бути? Давайте я почну з тих людей, які зараз залишилися навіть в окупованих територіях, які намагаються виїхати. То у нас, якщо ви подивитесь на карту, то ви побачите, що Дніпро – це такий центр, епіцентр волонтерський, бо навколо нас ті області, в яких війна, які окуповані, і люди, яких намагаються до нас доїхати. То в нас в Дніпрі дуже класний, як я кажу, розмірковний центр, тому що люди можуть виїхати від війни, трошки помитися, переодітися, попрати свої речі і потім вже сісти подумати, куди їм їхати. Тому що їхати, аби їхати, то був такий в нас момент, і зараз він відгукується не дуже гарно, бо люди не знають, що насправді то є робити. Тобто, якщо ви вирішили їхати, то відкрийте, будь ласка, свій телефон, зверніться до сусіда, якщо у вас немає, підключення до інтернету, і почитайте, хто вам може надати допомогу. Так, зараз майже весь світ відкрив свої двері для України. Я розмовляла вранці з представником Канади, це жінка також волонтер, наша українка, і вона каже: ти бачиш, що про Японію? Японія ніколи і нікого не приймала біженців, а зараз вона відкрила двері для українців. Але треба розуміти, що може надати тобі Японія. Чи ти просто приїдеш, скажеш: добрий день, ми з України, так? І будь ласка, мені треба. Тобто, я думаю, що люди все одно допоможуть, так? В будь-якому випадку допоможуть. Але треба все розуміти, треба підготувати документи, так? Якщо, звісно, зараз, не було можливості, то вже йшли, бігли, як бігли, так? Але якщо є зараз можливість зробити документи, то особливо тим територіям, яких у нас, дай Боже, будемо всі молитися на те, щоб ми допомагали. У нас у Дніпра своя місія. То, знаєте, зараз багато людей кажуть, ми не переживаємо так війну, як вони. Так, але в нас Дніпра інша місія. І в інших міст інша своя місія. У нас у всіх одна місія. Але у нас іде війна в кожній родині, в кожній домівці, в кожного із нас у серці. Не обов'язково тобі знаходитися там, де треба, як то кажуть. Це будуть робити наші захисники. Я хочу наголосити на тому, що люди мають зрозуміти,
що люди мають зрозуміти, що якщо вони виїжджають, то не тур є Європою, це допомога. Я хочу ще раз наголосити, це вам, нам, усім Україні, українцям, це допомога світу. Тобто вони не зобов'язані тобі щось надати. Вони можуть допомогти тобі з поселенням, вони можуть допомогти тобі з їжею, з гуманітарною допомогою, але тобі треба щось подумати самим, як тобі далі жити. Тож зараз ми бачимо, що є такі зміни з 16 квітня, що ти не можеш просто так виїхати, якщо ти не з території обстрілів або з окупованих територій. Не можеш просто без документів, без закордонного паспорта біометричного виїхати за кордон. І також родину, дітей, мама не може вивезти дітей без дозволу і також без паспортів на дитину біометричних. Тож я наголошую, будь ласка, якщо ви з таких регіонів, як Дніпропетровська область, Закарпаття, і у вас нема прописки з тих регіонів, де зараз війна, я кажу за обстріли і за окупацію, то, будь ласка, зберіть пакет документів. Ви можете це зробити у Львові. Ну, нехай заздалегідь, так, звісно, заздалегідь, щоб це у вас вже було про всяк випадок, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Не про всяк випадок, то має бути. Це, якщо ви виїхали з Дніпра до Львова, то у Львові йдіть до центрів і кажіть, мені треба закордонний паспорт, бо я маю, дитина немає, я не можу вивезти дитину зараз, тому що в нас є свої правила перетину кордону, перетину країн інших світу. Так вони багато на що пішли. Вони пішли на те, що до 16 квітня всі могли виїхати просто по дії, так в дії показуєш свій електронний документ, і ти можеш виїхати за кордон, і тебе приймають, все нормально, як українця. То зараз цього не може бути, якщо ти не з окупованої території і не з території обстрілу. Ну так, і ще треба сказати, що зараз в Україні поновлено, вже тепер можна зробити закордонний паспорт, так. Якщо не було бланків і тимчасово не могли працювати, то зараз все працює. І треба теж зважати на те, що зараз можна зробити. Але зараз треба зважати, що то війна, і то не буде так швидко, як було за 3 дні, за 1,5 тисячі ти мог зробити. Так, звичайно. Швидше, ускорене, як воно каже. Пошвидшене паспорт, зараз ти такого не маєш змоги зробити, бо вони, центри, не знають, коли то дійде, коли напечатають, але змога вона є. Так, ну от з приводу документів більш-менш зрозуміло, тобто вони повинні бути в порядку, повинен бути обов'язково закордонний паспорт, усі документи на дитину, тобто це той пакет, який обов'язково повинен бути в кожного з тих людей, які зараз проживають на нашій території, тому так, що звісно. Про всяк випадок може бути будь-що. Так? Я хочу наголосити, ми не знаємо, що буде завтра. Що буде з нашими домівками? Люди, які виїжджають за кордон, будь ласка, беріть свої документи на свої хати. Щоб ти потім повернувся, ти зміг сказати, що так, це моя хата. Я то моє є власність. Тобто навіть там дуже болісно про це казати, що там нічого немає, але воно той шмат землі, той зараз кажуть, той святої благородної української землі, він у тебе є. І ти можеш до нього повернутися і вже відновлювати разом з багатьма країнами той свій клаптик дому. Так, ну і звісно ж, і усі інші документи. Це там трудова книга, це взагалі, ваш диплом. Так. Ну, увесь перелік, все, що у вас є. Тобто ви з собою збираєте ті всі речі, там в той чемоданчик, який був, рюкзачок тривожний, який був раніше, його треба перебрати, усі для речі. Себе покласти і залишити. Так, усі це документи, я кажу. Так, звичайно. Тому що зараз постає таке питання, волонтери відкривають штаби волонтерів, воркштаб, тобто робочі штаби волонтерів по всіх містах і країнах, які допомагають, де великі волонтерські штаби, вони відкривають ці центри, і ти можеш прийти і сказати, я хочу працювати, я хочу щось робити, бо зараз, дивлячись на все це і звертаюся до дуже багато з інших і англійськомовних людей до мене, представників волонтерських центрів, і є знайомі, які зараз волонтерять, перекладаючи з англійської на українську, з української на англійську.
що люди приїжджають, вони кажуть, ми ж не знаємо, ми не можемо, ми з іншої країни, а ми не тут, а ми не там. Просто прийдіть до волонтерів, скажіть, я хочу працювати, я була бухгалтером, я була, ким ви були, але дуже потрібні ваші документи. Так, за кордоном, наприклад, медики, вони знають, що вони не можуть працювати, поки вони не будуть навчатися заново і підтвердити свою кваліфікацію. Але ви можете знайти іншу роботу на фоні цього документу. Тобто, що вже будуть люди знати, що ви закінчили і маєте якийсь досвід. Так, як от зараз справді є варіант обрати ту країну, куди їхати. Поки, наприклад, у людей в роздумі, все одно вони ж розуміють, в який потяг будуть сідати, так, в якому напрямку, так, хоча так. би так, то які країни зараз продовжують приймати українців і на тих самих умовах, а які країни, ну, от я знаю, що, наприклад, в Болгарії, в них починається сезон, з 1 червня вони вже не будуть надавати безкоштовно готелі українцям, переселенцям, все за все треба буде платити. Тобто це тільки до 1 червня так можна так. було. Ну і інші країни, там теж свої є нюанси, ну будь ласка, пані Марина. В кожній країні є свої нюанси. Тобто я хочу наголосити і достукатись до кожної людини, яка виїжджає за кордон зараз з нашої країни. Сядьте і почитайте. Почитайте розвернуті. Зараз дуже багато паблік. Ви можете звернутися до телеграму каналів, ви можете звернутися до вайбер каналів і почитати. Дуже обширні, близько до нас країни, це, звісно, Польща. Польща там у Варшаві дуже великий штаб. І ви можете поїхати, виїхати до Польщі. Якщо ви не знаєте, куди їхати, ви не розумієте, ви перший раз взагалі виїжджаєте за кордон своєї країни. Ви можете доїхати до Польщі, до Варшави, там звернутися в волонтерський штаб. І вже з волонтерського штабу ви можете порекомендувати, але куди їздять автобуси, наприклад, у Ригу. Чи в Талін також є автобуси, які безкоштовні. Талін надає на місяць перебування та харчування. Пані Марино, ми от зараз бачимо ті от світлини з декілька днів тому, ну це два дні тому. Це були сітки. Ну і так, і тут багато чого ми бачили. Тобто ми бачили вже ось писанки, які ви зробили, бачили ті паски, стільки багато ви відправляєте, це кожного дня ви працюєте. Ну от ви казали, що ви самі пофарбували 800 яєць. От зараз ми бачимо ці жовто-блакитні, так? Цей процес, так, це от як це все було, в яких кількостях, і що там написано вдячність дякую, нашим да. солдатам. Дякую. Я не писала дякую, я писала дякуємо. Дякуємо. Від всього народу. Так. Ну і цей от хліб, і все, що ви передаєте, все, що ви робите, ну там ще і діткам є теж пакуночки, і пенсіонерам, тобто все так, все разом ви дбаєте не лише про тих, хто стоїть на захисті, а тих, які тут залишилися і не можуть, вони не мають можливості сходити собі щось купити, і щоб у них теж було свято. Тобто це все, ну так, зворушливо, те, що і ви робите, і та уся ваша команда, яка разом з вами. Так? Ну, от ми будемо дивитися світлини далі, це покажемо, так? І головне, що ми зараз зробимо, це донесемо ту ж інформацію, про яку ви вже говорили. Це з приводу того, як же треба шукати ту країну, де ви залишитесь. Ну, от про, ви майже сказали скрізь, вже про Варшаву, так? От у Варшаві. Центр. Справді, Польща настільки допомогла і зараз продовжує допомагати, але тут є ще такі нюанси, коли люди їдуть і, наприклад, не погоджуються на якісь умови. Ну, от, наприклад, їх поселили в спортзалі, так? Дали каремат, дали там якісь бутерброди, і, ну, можливо, дома справді було краще. Дома але завжди краще. Але треба розуміти, що зараз і куди ви так. їдете і що буде? Я наголосила на тому спочатку, що країна вам допомагає. Вона не може можливості мати кожному роздати домівки. І вона може не може мати можливості кожному надати той стан речей, який у нас був на війні. До речі, це прапор дуже символічний. Він приїхав майже всю Європу. Давайте ми зараз розгорнемо так. Півсвіту. Звідки? Звідки їхав? Ні, це наш прапор родини. Я розумію, я кажу, де був? Останній де раз, був мабуть, у Франції, може. Ага. Чи в Германії. Тут навіть є підписи людей. Так.
Зараз ми бачимо. Так, ну бачимо, що тут на тренінгу ми були. Угу. Це дуже символічний прапор. Мене зараз дуже питають, ти вдягаєш символіку, носиш прапор. Я не виходжу додому без прапору взагалі зараз. Так. Але то й мало бути в моєму житті, то дуже довго я представник України. Тобто, якщо ми до цієї теми, так, якщо кожна людина виїжджає за кордон, ти є представником своєї країни, і ти поводься, будь ласка, так, всі зараз розуміємо, в якому стані, шоці, не знаємо, де, що буде завтра, що буде, але ти маєш пам'ятати, що ти представник своєї країни. І коли ти хочеш наголосити на чомусь, мені щось не подобається, але мені щось подобається, згадай, що в тебе на Україні ще лишились люди, які досі, маріупольці досі сидять в тих підвалах і не мають змоги виїхати, так? І всі молодяться за них. Згадай, будь ласка, що ти є представником своєї країни, що ти маєш розповісти світу, яка в тебе, як то кажуть, прийшла до тебе додому біда, і як ти борешся з нею? Бо ми всі вийшли на фронт 24.02, ми всі вийшли на фронт, і ми досі робимо, що ми можемо робити. Це не обов'язково, що я взяла щось і пішла берег Тарча в літак. Але я роблю те, що я можу робити. І я наголошую, якщо ви виїжджаєте за кордон, то робіть, що ви можете робити. Тобто робіть пости в Інстаграмі, в Телеграмі, збирайте кошти сусідів, вони можуть тобі дати по 10 євро, 10 євро – то вже 300 гривень. Тобто це також великий вклад. Йдіть працювати, працюйте, якусь частину від своєї зарплати перераховуйте на ЗСУ, перераховуйте волонтерам, тобто робіть свій вклад. Бо якщо ви повернетесь додому, ви візьмете прапори, вийдете на той парад перемоги, вам не буде соромно. От повірте мені, це психологія просто людини. Коли ти повертаєшся, ти нічого не зробив, ти починаєш плакати, що згадувати так, які хлопці наші загинули, але вони загинули за тебе. За кожного з нас, це правильно, то вони зараз борються за свою країну і за нас, і за свою землю. Вони захищають нас, щоб ми кожного ранку вставали, бачили це світло. Тобто не треба про це забувати. Ти знаєш, що я з 2007 року працюю, проживала за кордоном в арабських странах світу. Я завжди казала, я пам'ятаю той час. Ти знаєш, я так плакала, коли почались усі ходи з цими прапорами, стільки народу. І я почала згадувати, як я приїжджаю там десь за кордоном. Мене питають, з якої ти країни? З України. Україна десь взагалі. А ти кажеш, там Шевченко, футболіст. Так, не Тарас. Шевченко, Кличко, так, то ж такі великі спортсмени, так, то такі. Я дуже так мені було, знаєш, так шкода, знаєш, що така країна, ми найбільша країна Європи, ну, не рахуючи Росії, звісно, вона велика. Ми найбільша країна Європи, яка годує, то ми є агрокраїна, я не цураюся цього, тому що країна нагодує всіх, то свята земля, на якій ти встромиш щось там, воно зійде, буде тобі рожай. Маринська, ну наостанок, тут у нас дуже небагато часу залишається, побажання. Ну, побажання перемоги, звичайно, але ж можливо додати щось ще своє. Я хочу наголосити і додати, і попрохати кожну людину. От мені, знаєш, коли я даю щось, ну просто так, вони мені кажуть, а що я вам винний? Кажу, ми зараз усі винні, ми зараз всі маємо робити те, що залишатися людиною до кінця, залишатися українцем до кінця. І показувати за кордоном, які ми люди, українці, яка в нас велика родина і душа. Сильна нація. Ми справді сильна нація, і треба такими завжди бути, залишатись. Дуже дякую, Марина Каснепер була сьогодні в нашій студії. Справді така щира українка, яка завжди патріотка всім допомагає. Справді всі чекаємо мирного неба над головою. Все для цього робимо. Кожен, що може, і зустрінемося з вами вже у четвер. Тож до побачення. До побачення.